дров, люди добрі, у мене дрова закінчуються, я не можу знайти, де вони на Майдані є. Якщо хтось може, підвезіть пару оберемків, буду дуже вдячний. Що це зараз було? Що це таке було? Дякую! О, відчувається, не даремно артисти працюють, вам подобається. Будемо продовжувати виконувачу, мабуть, найвідомішу пісню в репертуарі групи «Тартак». І що приємно, що цю пісню написали не тартаківці, а дует «Світязь». Але хочу попередити, що я сподіваюся, що тут присутні переважно відповідальні люди. І коли ми закінчимо грати наступні три пісні, частина з вас чесно піде змінювати тих, хто зараз знаходиться на постах, щоб їм теж трошки «Тартака» сьогодні дісталося. Домовились? Ну, перевіримо. А поки що давайте ручки догори. Нам вже треба грітися і підтримати одне одного. І всі разом потримаємо ритм цієї пісні. Давайте всі, не соромимося, не лінуємося. Насправді це найпростіша підтримка, яку ми сьогодні можемо надавати одне одному. А взаємопідтримка – це одна із запорух нашого з вами успіху. Чим би не закінчилася наша боротьба на Майдані, впродовж всього нашого життя взаємопідтримка і взаємодопомога лишатимуться основою нашого існування. Ми починаємо! Дякуємо вам! Yeah.
блакитний стіл жаданами. Бачу, є тут мої земляки з Луцька, судячи з написів. Бачу людей з інших міст України. Але бачу, що є люди із Тернополя. У мене тут друг сьогодні вночі хоче до Тернополя поїхати, або ще краще до Чорткова. Якщо раптом хтось їде і має вільне місце, після нашого виступу зголосіться, будь ласка, завезіть хлопця за підмогою. А то він бідний, один же тут не справляється. Хоче загін привезти. Ну, ми продовжуємо. Мама любить тата, тато любить маму. А те, хто не любить, тому мені погано. Мама любить тата, тато любить маму. Захоче так попитись, захоче поцілує.
Прибігли люди, які йшли до Шевченківського суду, сказали, що мало людей, що Беркуту багато, і просто чоловіки, які допомагають, трошки там пішло людей, ідіть до Шевченківського суду, так. Дуже просять. Крім того, просять координаторів, всі, хто приїхали з групами, чи студенти, чи от які групи приїхали, координатори, зберіться всі біля стели, хочуть відлагодити всі контакти між собою, щоб домовитися про спільні дії. Дуже дякую. Координатори груп просять на стело підійти, а чоловіки просять іти вже до Шевченківського суду. Дуже дякую. Спасибі. Сашко найкраще, я люблю, він мій улюблений музикант. Спасибі. Дякуємо. Продовжуємо. Але я щось не бачу, що попішли люди до Шевченківського суду. Давайте, йдемо. Я сам не піду, бо я на сцені. У мене є маска. А у вас є маски немає. Музика. Дякуємо тим, хто йде. Продовжуємо для тих, хто лишається. Надіюсь, що вони теж підуть, коли батьківщина скаже треба. Зараз окремими оплесками привітаємо нашого клавішника Андрія. Тому що зараз він буде для вас співати ту вокальну партію, яку зазвичай співає дівчина, його похресниця, співачка з Луцька Діана Попова. Оскільки Діана не приїхала, навчається в одному з університетів Польщі, здається, в Любліні. І виступати сьогодні з нами не може. За нею відбувається її хресний батько, наш клавішник Андрій. Йому оплески.
крізь хмари, одразу люди одягнули окуляри. І це серце не скипить, просто кожен хоче заховати душу, заховати очі, відгородитись високим парканом. Його не перескочиш, не проб'єш тараном. Кожен має проблеми, кожен має турботи. Між людьми загороджує сходучу подробку. Незнайомий не скаже доброго слова, знайомий зустріне порожня розмова. Поскипитися важко, співчуття неможливе. Ось ти нещасна, не стиди нещаслива. В небі раптом яскраво заграє веселка. Побитраплю щастя, сховаю буделку. Не давай тому щастю на місці сидіти. Відпускай на волю, хай гуляє по світу.